Зранку лише лінивий не процитував статтю у виданні «Політико». Назвали автори її голосно, щоб сумнівів ні в кого не залишилося. Україна перебуває під великим ризиком краху всієї лінії фронту. Розганялися апокаліптичні заяви із посиланням на неназваних, але високопоставлених українських військових. А щоб якось вирівняти ситуацію, то, на думку «Політико», Україні потрібні не менше 4 мільйонів снарядів та 2 мільйонів дронів. Подробиці далі у цьому відео. Автори резонансної статті дійшли навіть до цитування Ілона Маска. Мовляв, він хоч і норовливий персонаж, але теж казав, що якщо Росія піде в наступ, то Україна втратить нові території. І багато. Чому з усієї різноманітності по-справжньому професійних військових аналітиків «Політико» обрало заяви скандального мільярдера, залишилося загадкою. Якщо для простого привернення уваги публіки, що нудьгує, то, можливо, у них і вийшло. При цьому у шанованому виданні разом із Маском чомусь забули, що новий наступ російської армії триває вже 4-й місяць. З використанням величезної кількості особового складу та техніки і з явною перевагою у тих самих снарядах. Ми так знаємо, що нам не вистачає снарядів. Про це говорить високопоставлений генерал, командуючий сербський. Він говорить о том, что у нас соотношение 1:6. На один наш выстрел россияне делают 6 выстрелов. Мы это знаем, ну это же мы только об этом узнали. Мы это знали все время. У нас снарядный голод. У нас нехватка снарядов. Последнее время эта нехватка перестала бути катастрофічною. Лякає західна преса й тим, що російське командування зараз як переосмислить усю кампанію та як ударить у якомусь одному місці, то весь фронт і завалиться. Олії у вогонь підливає і російське Міноборони. О 8 ранку в середу на офіційному ресурсі відомства з'явилися ось ці бравурні кадри і текстова довідка. Мовляв, вони підрахували, що за останні 10 днів контракти для участі в їх так звані СВО уклали близько 16 тисяч осіб, а щодня до пунктів відбору по всій країні приходять до 1700 чоловік. У Міноборони уточнили, що така свідомість у співгромадян прокинулася після теракту у Крокусі. Те, що Путін використає цю трагедію для нової вже неприкритої мобілізації, було зрозуміло. Також, як і те, що якщо справді Москва на якомусь одному напрямку зосередить повноцінне ударне угруповання, то цілком можливо силам оборони України доведеться відступити. Ну, на війні таке буває. Росіяни теж відступали в цій війні. Ми проводили наступальні операції. Вибивали їх з деяких місць, які вони вже захватили. Тепер вони зібрали, зосередоточили, перевели практично свою економіку на воєнні рельси, зібрали велике кількість живої сили техніки і будуть нам планувати активні наступальні дії. Где-то, може бути, дійсно прийдеться відступити. Тому, які з цього треба робити виводи? Ну, мобілізуватися. Не панікувати, а мобілізуватися. Не починати розуміти, що всі ми на цій війні. Це війна за нашу незалежність. У матеріалі американських журналістів названо цифру 4 мільйони артснарядів та 2 мільйони дронів. Мовляв, лише за таких поставок Україні вдасться хоча б зупинити російську армію. Ми не можемо рівнятися з Росією по кількості живої сили і техніки, і ми не повинні цього робити. Ми повинні побіждати технологічно меншим кількістю. Ну, знаете, тут можно послаться даже на российского полководца Суворова, который много сотен лет уже тому назад сказал фразу, и она достаточно правильная, что побеждать нужно не числом, а умением. Вот мы так и должны делать, действовать, соревноваться у кого больше людей. Ну, давайте еще с Китаем будем соревноваться. Ну, это побеждать надо не количеством, а качеством. Ось ці свіжі кадри від ресурсу Deep State, який аналізує бойові дії в Україні, можна цілком розцінювати як відповідь на всі апокаліптичні публікації у західній пресі, яких за 2 роки повномасштабного вторгнення вже було чимало. Отже, початок квітня, локація Донецька область, на захід від села Тоненьке. На штурм росіяни відправили 50 одиниць важкої техніки разом із десантом. Підсумок – 20 танків знищено ще під час руху колони завдяки точним діям птурщиків та операторів джавелінів 25-ї та 68-ї українських бригад. Решта російських танків і БМП, щоб уникнути такого ж кінця з поля бою, просто ретирувалися.
А що про це думаєте ви, пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись подій на сході України.